Партнер показу – Музей становлення української нації. Іван Богун – майстер оборон, фортифікацій, проривів і пасток. У 1651 році, боронячи Вінницю від польських загонів, Богун залишив частину війська в місті, а сам рушив на зустріч добірній кінноті магната Ленскоронського. Після нетривалої сутички козаки вдають паніку і починають ніби як тікати до укріпленого монастиря по той берег Бугу. Крилаті гусари були втягнуті на кригу, де козаки ще перед боєм прорубали ополонки. Пастки притрусили сіном і снігом, тож врятувалося небагато гусарії. Ледь пощастило самому Ленскоронському. В 53-му році під монастирищем Богун виводить з оточеного міста частину козаків, перевдягає їх на татарський манер і наказує гамірно атакувати. Сам же вдаряє з протилежного боку. Перестрашені поляки, думаючи, що козакам надійшла потужна підмога, кидають все – власний обоз і відступають. 1655-го Богун прославився під час оборони Умані. Високі вали фортеці і глибокі рови були облиті водою настільки, що мури стали крижані. Воєначальники Речі Посполитої порівнювали тодішню Умань з голландською Бредою, а вона вважалася зразком військово-інженерної майстерності. Партнер показу – Музей становлення української нації.